Здоров'я всім. На сьогоднішній день дуже є актуальним комплектування підрозділів прикордонного загону, як Мукачівського, так і Чопського прикордонних загонів на військовослужбовцями військової служби за контрактом. Адміністрацією Державної прикордонної служби наразі проводяться заходи з доукомплектування всіх підрозділів, які відносяться до сфери Держприкордонслужби. Рекрутинг Державної прикордонної служби здійснюється через відділи комплектувань прикордонних загонів. Дізнатися про наявність вакантних посад громадяни можуть як на сайтах пошуку роботи, так і безпосередньо звернувшись до підрозділів комплектування, ну і в тому числі сайт Державної прикордонної служби України. Якщо брати наш регіон, то актуальними вакансіями для проходження військової служби за контрактом як в Мукачівському, так і в Чопському прикордонному загоні є інспектор прикордонної служби фельдшер, інспектор прикордонної служби перекладач, інспектор прикордонної служби інструктор кінологічного відділення, інспектор прикордонної служби технік, молодший інспектор прикордонної служби кухар, а також водії і оператори БПЛА. Взагалі, як проходить процедура на військову службу за контрактом і умови вступу на військову службу за контрактом, зараз я коротко розкажу. Значить, першим, що відбувається, це інформаційна бесіда або на підрозділі охорони державного кордону, або безпосередньо у відділі комплектування прикордонного загону. Ми знаходимося в місті Мукачево, вулиця Недецій, 45. Після інформаційної бесіди кандидат реєструється і проходить зі штатним психологом прикордонної служби професійно-психологічний відбір. Після цього кандидатам збираються за місцем проживання зі своїм сімейним лікарем перелік відповідних аналізів та довідок, які підтверджують його стан здоров'я. Після цього кандидат направляється на військово-лікарську комісію. Військово-лікарську комісію можна проходити в будь-якому клінічному центрі або шпиталі Державної прикордонної служби України. Тільки військово-лікарські комісії Держприкордонслужби можуть визначити ступінь придатності кандидата на військову службу за контрактом Держприкордонслужби. Після медичного огляду відбувається перевірка фізичної підготовленості кандидата, який здає три нормативи – це підтягування на перекладині, біг на швидкість 100 метрів і біг на витривалість 1 кілометр. І після цього відбувається безпосереднє підписання контракту. Які є на сьогодні привілеї для кандидатів і що ми саме пропонуємо нашим кандидатам? Ну, перше, це підписання контракту відбувається на термін від 3 років або до закінчення воєнного стану. Це перше питання. Друге, кандидати, які вступають на військову службу за контрактом з 18 до 25 років, вони підписують контракт на рік з подальшим, за їх бажанням, звільненням. І також це стосується контракту на рік людей, які приймаються на посади медичних працівників і психологів. Наступне – це перші півроку. Це визначено головою Державної прикордонної служби. Однозначно кандидат проходить службу за місцем проживання, тобто безпосередньо там, де він звернувся. Це також дуже на сьогоднішній день актуально, бо ну, деякі кандидати, звісно, переживають за те, що, можливо, їх кудись відправлять. Ні, наразі це не відбувається. І, ну, звісно, ті привілеї, які зараз стосуються всіх військовослужбовців. На сьогоднішній день забезпечення військовослужбовців є найкращим. Окрім грошового забезпечення стабільного, яке військовослужбовець отримує щомісяця, він також отримує грошову допомогу за підписання першого контракту. Ну, вона складає приблизно 27 тисяч гривень. Також щорічні відпустки.
не відмінені, тобто 30 календарних днів щорічної відпустки військовослужбовець має. Також, якщо у військовослужбовця вже прийнято на службу за контрактом, немає власного житла, і він винаймає житло, то він отримує компенсацію за піднайом житла. Ну і інші соціальні гарантії, тобто такі як безкоштовне харчування, забезпечення речове на достатньому рівні, медичне обслуговування безкоштовне. Ну і решта питань, які зараз всі ви бачите і чуєте від своїх знайомих, родичів, які проходять службу, тобто по забезпеченню зараз проблем взагалі немає. І користуючись нагодою, також хотів би нагадати, що закінчується вступна кампанія до нашого відомчого навчального закладу. Це Національної академії Державної прикордонної служби України, яка знаходиться в місті Хмельницький. Туди можуть вступити громадяни, які бажають стати офіцерами Державної прикордонної служби України і які мають вік від 17 до 30 років. Процедура відбору і надання допомоги цим кандидатам в оформленні навчальної справи також відбувається в підрозділі комплектування Мукачівського прикордонного загону. Дякую за увагу. Тепер по порядку входження самої служби і які найбільше необхідні, потрібні, бажані посади у підрозділі Мукачівського загону, скажу вам Анжела. Мукачівський прикордонний загін пропонує роботу громадянам, які виявили бажання проходити службу Державної прикордонної служби України, а також для забезпечення охорони державного кордону, а також охорони державного кордону в пунктах пропуску. Ми шукаємо дисциплінованих, схильних до рішучих якихось дій, а також для людей, які схильні боротися з корупцією і які виявили бажання навчатися і постійно себе розвивати. Так як вже сказали, ми гарантуємо весь пакет послуг для громадян, їх соціальне забезпечення, продовольче забезпечення, забезпечення речовим майном, а також всі необхідні, скажімо так, речі, які будуть необхідні для даних громадян. Також для військовослужбовців, які хочуть розвиватися, мають можливість навчатися в різних закладах навчальних, як ДПСУ, так і Міністерства внутрішніх справ. Зараз актуальними посадами, які ми можемо запропонувати в Чопському прикордонному загоні, є спеціальності кінолога, кухаря, медичний персонал і загалом є багато посад, які зможуть розвивати і якийсь напрям певний, який виявив громадян. Тобто, загалом. Державна прикордонна служба, зрозуміло, що громадяни, які приходять на такі посади, вони вузько направлені і має мати певний досвід роботи, а також якісь документи, які засвідчують, що він дійсно пройшов навчання. Але поряд з тим, Державна прикордонна служба забезпечує навчання в навчальних закладах для того, аби підвищити кваліфікацію даного громадянина вже військовослужбовця. Тобто направляє на курси, забезпечує там повністю, це безкоштовно, проживання, харчування, а також самі курси. Так, ну він вміє користуватися безпілотним емоційним комплексом, а також він на навчання його направляє, де він ознайомлюється, вчиться і в подальшому проходить практику. Так. Там зазначено саме куди людина?
Дозвольте відповім. Так, наразі вакансії, які актуальні, вони стосуються і Чопського, і Мукачівського прикордонного загону. І так як це військова служба за контрактом, а не по мобілізації, людина сама обирає, де їй проходити службу. Єдине, у нас на всю Закарпатську область, на 20 прикордонні загони, один відділ комплектування, який цим займається. Він знаходиться в Мукачево. Але проводить він процедуру вивчення як для Чопського, так і для Мукачівського прикордонних загонів. Тому людина, коли до нас звертається, саме безпосередньо в відділ комплектування, він першим каже, я хочу проходити службу в Чопському прикордонному або Мукачівському. А якщо людина не визначилась, ми пропонуємо їй і там посади, і там посади, і він самостійно обирає, де йому краще і ближче, наприклад. Ну, можливо, він місцевий. Якщо не місцевий, у нас зараз дуже багато кандидатів звертається з центральної України, з східної України. Тобто ми всім раді, да, і пропонуємо і той прикордонний загін, і той. А посади взагалом ті ж самі, і виконання обов'язків однакові. Ну, охорона державного кордону. Наразі це актуально. А на рахунок іще попереднього питання по кінологам, фельдшерам. Якщо це фельдшер, то він повинен мати обов'язково освіту фельдшера. Інше не дозволено. По кінологам не обов'язково. Тобто ми його самі направимо у Львівську область в навчальний центр, і він там пройде навчання. Також на оператора БПЛА у нас є в Черкаській області, проводяться навчання. Тобто не обов'язково мати якихось там додаткових знань і навичок. Тому що хотілося би довести до вашого відома, що у складі Чопського загону є відділ прикордонної служби ТРС, це відділ з вашими паспортами призначення, а про те, що це за підрозділ, які кандидати, які вимоги мають відповідати кандидати для служби там, і заступник начальника і тілу майор Андрій Кодійник. Я представляю специфічний підрозділ. Він трошки відрізняється від звичайних воєнних підрозділів. Відрізняється чим? Саме виконання завдань. Зараз ми зустрілися з таким поняттям, що молоді люди, громадяни України, чоловіки, жінки хочуть активних дій. Є така категорія, і вони в Державній прикордонній службі не бачать свою активність. Наш підрозділ саме є таким. Він виконує, крім звичайних буденних побутових службових завдань, ще специфічні завдання. До таких специфічних завдань відноситься, для прикладу, підтримка посилення відділів прикордонної служби, обладнання підрозділів, а також оперативно-розшукових підрозділів. Системи нарощування зусиль на найбільш активних напрямках протиправної діяльності. Реалізація випереджувальної інформації як в межах або в смузі діяльності закону, так і за її межами. Тобто ми можемо діяти і за межами закону по території всієї України. Участь в заходах з розробки припинення діяльності злочинних угрупувань в межах прикордонних районів або ж за її межами. Підтримка підрозділів припинення нетипових ситуацій або локалізації критичних ситуацій, як в контрпропусках, так і на ділянці кордону або на тилових ділянках в моїй відповідальності. Захист військовослужбовців та працівників Державної прикордонної служби від посягання їхнього життя та здоров'я, охорона конвоювання затриманих осіб, особливо небезпечних злочинців, якщо такі є, і участь у ліквідації наслідків катастроф, стихійних лих і так далі. Це з основних. До себе ми шукаємо, в першу чергу, це громадян віком від 18 до 45 років, але з добрим відміним станом здоров'я і хорошою фізичною підготовкою. Тому що наш підрозділ дуже активний, і він стоїться дуже багато і дуже активно. Треба добре бігати, мати хорошу фізичну форму. Гори, сухопутні ділянки, це затримання, це обшуки, це постійний рух. І
мають або ведуть активний спосіб життя і хочуть навчатися або перекваліфіковуватися. Крім соціальних грантів, які надає нам держава і грошове забезпечення, від себе можу додати, що ми гарантуємо якісне навчання, як в складі системи ДПСУ, так і за кордоном. Достатньо часу для занять фізичної підготовки, аби тільки було бажано. Часу для занять фізичної підготовки і взагалі підготовкою у нас достатньо, і в нас основна заняття – це практичні. Ми не сидимо в класах, ми стараємося це робити в лісі, в горах, на природі, практично виконуючи завдання, навчаючись і так далі. Гарантую незабутні враження і емоції від дитини, того, що зараз вони чи далі тим все яскравіші і ефективніші. Затримує нас досить багато, як дійсно злочинців різного ступеня. І є на що подивитися, і воно лишається в пам'яті надовго. І хороший тут колектив. Тому поки є вибір, можете вибрати, приходьте до нас. Посад нас також досить багато. Дякую за увагу. Я опишу, ми безпосередньо знаходимося зараз на Харківській області і виконуємо задачі тут, але організовані злочинні групи, вони ж не діють тільки тут. І зачастую це з різних куточків країни організовують переправлення з однієї сторони в іншу, переміщення контрабандних товарів, переміщення наркотичних речовин і так далі. Тому, якщо є ситуація в нас, але вони зав'язані в інші регіони, ми часто виїжджаємо на виконання готанку всієї країни. Можливо, ще мобілізація очистка посередньо на лінії від... По цій ситуації, дивіться, я 14-го року, в 14-му році виконував завдання, зараз 22-23 рік виконував завдання на сході країни. Чим відрізняється від бойових сил? Хотілося б зауважити. Це не є порівняння, це є пропозиція або мотивація до запрошення. Наше виконання завдань виконується поетапно. Ми не знаходимося постійно в виконанні своїх завдань. Ми виконуємо задачі, нас виводять на соціальну, психологічну адаптацію, реабілітацію. Ми поповнюємося, ми навчаємося, ми комплектуємося, виїжджаємо по формі виконання завдань. Тобто в нас ротація відбувається постійно. І ці ротації тривають від 3 до 6 місяців в основному. Переважно це 3-4 місяці виконання завдань. Решта часу – це підготовка і комплектація до наступних виконань завдань. Тобто виконали задачі, прибули, готуємося, підготовлюємося, тренуємося, відпочиваємо в тому числі. Далі вибуваємо на виконання. Можу уточнити, тобто участь у бойових діях були тільки ті, хто в вашому підрозділі, чи інші полонники також? Ні. Тут беруть участь всі. Ну те, що ви озвучили про ротацію, воно стосується загалом? Загалом всі, так. Так, нас немає. Там винятків, що ти поїдеш, ти не поїдеш, ти будеш використовуватися, ти не будеш використовуватися. Якщо військовослужбовець, ну, громадянин України, приходить на військовослужбовець, прибувши до прикордонного загону, він не поїде зразу на війну, він пройде навчання. Це навчання буде тривати від 3 до 6 місяців. Далі в нього ще буде підготовка. Це також не менше 3 місяців до самого виїзду. Тобто це буде вважено підрозділ. Застосування різних типів і засобів озброєння, техніки, в залежності від посади, на якій ти будеш виконувати завдання. І ти проходиш ті всі етапи навчання, ти проходиш злагодження, тоді вже з підрозділом злагодження, коли ти прийшов підготовку, якщо ти готовий, ти вибуваєш до виконання твоїх завдань. Тобто це гарантія, що не відбудеться завтра, після завтра чи через місяць. Це мінімум 6 місяців. Як правило, ну, у нас є такі зараз військовослужбовці, які прийшли 22-23 рік, вони ще готові.
Тобто за 2 роки вони готуються. Є такі випадки, коли просяться, але нема як взяти. Тобто я вже готовий, я вже хочу їхати, але ми не можемо тебе взяти, тому що в нас обмежена кількість, обмежений штат. Тобто наш штат 150 чоловік, хоче 200. Ми вже проводимо відбір, взяти, не взяти, поїхати, не поїхати. І багато людей, які приходили без мотивації, але побувши в нас, послуживши, понавчавшися, відчувши собі якусь впевненість, вони вже готові до виконання бойових завдань. І вони, щиро вам хочу сказати, виконують завдачі. У нас 90% підрозділу заохочені відомчими державними нагородами і досить високими нагородами. І завдання ми виконували досить різні, таких як штурми, і закінчуючи просто глухою обороною і специфічними завдачами. Там не буду затримуватися в ході виконання. І ну, це ви можете бачити, президентом неодноразово відмічено військовослужбовців Чорського загону свої звернення. Якось так. Давайте я не буду казати за всіх, розкажу за себе. Я використовувався за себе особисто. Не будемо говорити за всіх. Хто там як використовується, це таке. Я особисто в 22-му році використовувався 3 місяці в зоні виконання бойових дій, в 23-му році 3,5 місяці в зоні бойових дій. У 22-му році 3 місяці я був на посиленні на білоруському кордоні, і в 23-му році я був 2 місяці на посиленні на білоруському кордоні. Це за 2 роки активних бойових дій. Тобто є ким замінити, є кому їхати, є достатньо бажаючих. І в першу чергу я хотіла б наголосити, що для виконання бойових завдань залишаються військовослужбовці у складі бойового руху. Тобто це є окремий відділ прикордонної служби. Там саме вже навчені, підготовлені, підготовлені у всіх сенсах люди, як морально, так і фізично, так і вже пройшли відповідні види навчання. В першу чергу, звісно, що використовуються штатні військовослужбовці цього підрозділу. Звісно, що в Україні йде війна, тобто ну, ми всі розуміємо, так, що завтра зброю може стати кожен. Але в першу чергу ми застосовуємо тільки цих військовослужбовців, які дійсно готові до виконання таких завдань. Не означає зовсім ніколи, що людина сьогодні прийшла, а завтра його відправили на війну. Ні. І ще от тут в рамках цього хотілося б наголосити, що сьогодні ми запрошуємо на службу і ми бачимо на службі нових наших колег саме тут. Саме нам потрібні військовослужбовці саме тут, в першу чергу, з тим, щоб охороняти державний кордон. Знаємо всі, що обстановка на даний момент дуже інтенсивна, дуже напружена, і нам в першу чергу люди потрібні тут. Це важливо розуміти. Ми не набираємо людей, щоб відправити їх одразу кудись на інші ділянки. Гендерно ви не ділили. Гендерно ми не ділимо нікому. Є дуже багато жінок, які відважніші з деяких чоловіків. І вони також виконують завдання і досить вдало. І досить значна частина саме військовослужбовців жінок зараз охороняє державний кордон і робить це якісно. Не гірше за чоловіків, а в деяких випадках навіть набагато краще. Тому, якщо у вас є критерії, ви готові фізично, морально, стало просом. Плюс є спеціальності, які чисто для жінок, той самий фельдшер. Фізично виконувати завдання з охорони кордону, це деколи трошки важко. Тобто є свої особливості, є свої умови, це трошки важко. Але умови, наприклад, фельдшера, умови інспектора кінолога, якщо ти любиш тваринок, будь ласка, пройшов навчання, готовий, працюєш.
працюєш з тваринами, працюєш на кордоні, працюєш проти пропуску. Будь ласка, все залежить від багатьох. Що ви для себе взяли, яку мету, що ви хочете досягнути, і далі до неї йдете, ми вам тільки допомагаємо.